Frakiyalı əskərlər hara yola düşdüklərindən və kiminlə döyüşəcəklərindən xəbərsiz olublar. Nə qədər absurd görünsə də, Rusiyalı əsirlər bunu iddia edirlər. Onlardan əksəriyyəti hərbiçi olmadıqlarını, sıravi vətəndaş olduqlarını qeyd edirlər. Bizi hərbi komissarlığa çağırdılar. Daha sonra paltarlarımızı dəyişib, gedəcəyimiz ünvanı bilmədən yola düşdük. Yalnız gəldikdən sonra Ukraynada olduğumuzu anladıq, deyə əskər bildirib. А як ви тут сюди попали? Чому ми збори взяли? Субота, збори, ніхто не говорив, що поїдуть сюди. А коли по факту привезли, вже одели, обули, вже виходу не було. Ви вчитель, ви знаєте, що відбувається зараз в Україні? От на столечку. На чуть-чуть, тому що інформація була ноль. Ви вчитель, ну головою ж треба. Головою, думаю. Вас як звати? Сокол Дмитрий Віталійович. Ви ким працюєте? Теж не військовий? Ні. Не военный, в школе работаю, ремонт по обслуживанию старой школы, слесарь. Слушай, да. Как вы опинились тут? Чому я, так же само, в субботу с работы позвонил завхоз, сказал, как на споры собраться и приехать в военкомат. Никто ничего не знал. Ваши близкие знают, где вы? Нет, я сказал на учениях. Не думаю, что вы на учениях. Вы знаете, что в Украине сейчас делается? Ну, уже наслышан. Вас как звать? Волков Александр Викторович. Ви тут теж в Горлівці мешкаєте? Так. Ким ви працюєте? Сторожа. В техніку. В техніку. Боже, ви всі освітяни, хай Бог милує. Може ви ще всі з однієї школи? Чи ні? З різних? Да ні, з різних. Ясно, зрозуміло теж все. Так, ну це воїн. Так, я воїн. Ким працюєте? Що ви тут робите? Сторож в школі. Сторож в школі? 42. В Кельняшці, так? Воювали раніше? Нас на збори собрали, ну, потренувати і додому відпустити, а поставили воювати. А до цього воювали? Я був в 100-й, я вже об'ясняв, я був в 100-й десантний підрозділ, підписав контракт, я був за Вагаром. Ладно, з ним буде окремо розмовити. Як вас звати? Зеренко Константин Олегович. Звідки ви родом? Город Ждановка. Ждановка, це взагалі це Україна взагалі? Донецька область. Ким ви працюєте? Водитель. Водитель де? На шахті працювали. Ви на шахті працюєте? Ви теж не військовий? Ні. Як ви опинилися тут? Чому так же саме, визвали на збори, і привезли, переоділи, привезли. Сказали, що на 3-5 днів, і по ітогу. Я зрозумів. Вас як звати? Кравцов Роман Юрійович. Звідки ви родом? Місто Горлівка. Місто Горлівка. Ви теж не військовий? Не військовий, не служив, не воював. Ким ви працюєте? Соціальним педагогом у школі. Соціальний педагог у школі. Хай Бог милує, кого вони відправляють. Соціальний педагог. Українською, як говорить, не соромно проти своєї батьківщини йти. Як вас звати? Запорожець Сергій Григорович. Проживаю в селищі Пантелеймонівка, міста Горлівка. Не військовий, працюю в школі вчителем. Працюєте в школі вчителем. Ти подивіться, вони всі говорять, це українці, це наші. Це наші. Вони м'ясо падли, блядь, штовхають. Слів нема, блядь. Вас як звати? Кайсін Роман Іванович. З ким ви працюєте? Мастер производственного обучения. В технікумі десь? Так, училище. Ви теж, Боже, ви теж освітяни. Ви воювали раніше? Ви служили? Ні, я не служив навіть. Як ви потрапили сюди? Вас примусили? Позвонили, сказали. Тобто ви прийшли по дзвонку, ви вас не силою не тягли? Позвонили, сказали з вещами. Прийти, ми прийшли і от все. Сказали на 3 дня, на 5 днів. І... Все жах. Так, вас як звати? Кулик Олександр Сергійович. Ви ким працюєте? Вчитель. Вчитель чого? Зараз російською мовою. А були? Українською. А були українською. Це ви в окупації, вас ви перейшли, значить, на російську. Вже українська там вам не потрібна. Говорити гарно. Добре говорити. Ви в армії служили? Ні. Маєте досвід? Ні, немає. Тобто вас теж просто засунули в окоп, ну, так? Директор сказав так. Директор школи сказав? Ну, сказав обов'язковому порядку з'явитися на мобілізацію. Ті, хто ухиляються, будуть піддані чинному законодавству ДНРівському. Чин... Я зрозумів. Так, вас як звати? Харунжий Ілля Анатолійович. Ви звідки родом? Що Горловка. Ви дивили ще голос. Не хвилюйтеся, ви вже в безпеці. Розкажіть. Ким ви працюєте? Як ви опинилися тут? Я працюю руководителем кружка
в центрі дитячого творчества. Ви з дітьми працюєте? Так. Ви гурток ведете? Да. Який гурток ви ведете? Комп'ютерна інформатика. Як ви опинилися в окопі зі зброєю в руках проти України? Позвонили, сказали, то, що потрібно явитися в воєнкомат, і взагалі нічого не об'яснили. Ви маєте якийсь військовий досвід? Ви з автомату раніше стріляли? У мене білий білет, я ні разу не був. Чому ви пішли в військомат? Чому ви не втекли? Тому що потім мог би лишитися роботи. Ну, краще роботи лишитися, ніж життя, напевно, да? Ну, як нам сказали потім, ми повинні були 3-5 днів просто відстояти, пропустити пару машин і все. Я зрозумів. Добре. Ладно. Ну, я думаю, вже пояснювати не треба, да, що відбувається зараз в Україні. І що робиться наволоч, яка прикривається вами як гарматним м'ясом. І вам ще дуже пощастило, тому що ви тут. І ви вже в безпеці. Вас зараз нагодують. А ваші товариші, отак кілька десятків, отам вони в багні залишаться лежати. Комусь потрібна медична допомога зараз? Є поранені, травмовані. Все нормально, так? Да? Руки дуже болять. Це трошки потерпите. Це вже недовго лишилося. Дуже болять. Ви будете живі бути. Ви головне, що ви живі, і у вас є шанс побачити ваші родини. Я думаю, ви цього хочете. Дуже. Тому дуже спокійно співпрацюємо. Дуже хочемо. Дуже хочемо. Я вірю. Все буде добре. Ладно. Це жарко, коли посилати. Ще поживете, може вам навіть ваша держава може колись вас і побачить. Слава Україні! Любов і слава! Перший крок зроблено.